Привіт, мене звати Інна. Хочу з вами познайомитися. Мені дуже багато людей пишуть слова підтримки у приватні повідомлення, надсилають гроші на картку. Я вас всіх не знаю, але точно знаю, що у вас величезне добре серце, і завдяки вашій підтримці я зможу подолати таку страшну недугу, як рак. Коли людина потрапляє в біду, важливо не залишати її саму. Важлива кожна простягнута рука, кожен небайдужий погляд. І ми хочемо сказати Іні, так, ти дуже сильна, але ти не мусиш проходити цей шлях сама. І ти не одна у своїй боротьбі, з тобою твоя велика медійна родина, і ми обов'язково переможемо. Я знаю Іну як чудову дівчину, як прекрасного журналіста, як талановитого автора. І зараз ми, на жаль, не працюємо разом, але я мрію про той момент, коли ми все ж таки працюватимемо знову разом на одному каналі. Шановні друзі, колеги, небайдужі люди, нам потрібно дві речі. Нам усім. Перше, подумати і побажати хоча б у думках Іні міцності, витривалості і успішної боротьби із недугою, з хворобою. Це перше, про що я хотів би вас попросити. А друге, давайте допоможемо, хто чим зможе, якоюсь копійчиною для того, щоб і насильна людина, вона впорається, але з нами їй буде це зробити набагато легше. Давайте допоможемо, давайте не будемо байдужими. Інна – це той журналіст, для якого принциповим є пошук правди і встановлення справедливості. Вона дуже гостро відчуває чужий біль і пропускає чужу біду крізь себе. Вона настільки чуйна і позитивна, що те добро, яке вона випромінює, неодмінно має повернутися до неї примноженим. Якщо ми разом, ми здатні врятувати Інну. Безразличие – это не про Инну. Ей всегда болело, ей всегда было интересно, ей всегда было больно за то, что с кем-то происходит какая-то несправедливость. Вот справедливость – этот поиск, это рвение, попытка сделать все правильно, сделать все идеально, сделать все так, чтобы человек получил от этого отдачу, это иной характер. Я бы дуже просила всех журналистов, медийников, радийников допомогти, тому що ці люди дуже часто допомагають вам. І мені здається, іноді можна допомогти і журналістам. Я дуже прошу всіх, хто небайдужий, в кого є хоч маленька можливість допомогти, допоможіть, будь ласка, Іні, хто чим може. Важливо, щоб люди знали, це реальна людина, це молода, розумна, красива дівчина, яка дуже хоче жити і яка готова за це боротися. Я верю в Инну. Я верю, что она сильная, что все получится, но она просто рядом, хоть мы и на расстоянии.